спілкувалися з дуже з охотою і передавали вам всім привіт. Дякую. А також від нашого села, від людей, оце вам такий подарок у музей. Це спідниця, літник, якій більш як 100 років. Дякую. Колись у всіх літниках, як називається, ходили наші прабабусі і далекі-далекі. Вони завжди в такому одягу ходили. І вони передавали вам всім привіт. Вся гута вам передає привіт, щире вітання і всього-всього вам самого найкращого. Дякую. Дякую. Дякую, дорогі мої гутяни. Це ансамбль «Льонок» з села Гута Ратнінського району. І зараз ми будемо слухати вашу пісню у сучасній версії. Її виконує сучасна суперблондинка, неперевершена Солоха. Подобалася твоя сучасна версія української народної пісні «Молодець Солоха». От персонаж Солоха знався дуже добре у чоловіках і у ворожбі. У чому ти більше знаєшся? Може, в чомусь іншому? Ну, як справжня українська жінка, звісно, я знаю, де, коли, як ворожити і на кого, в якій погоді. І, звісно, взагалі Солоха – це українське ім'я старовинне, просто ми про нього забули. Так. До речі, навіть сам Гоголь, він же писав про Солоху, тому почитайте ще. Ось я нагадую вам про це. Дорогі друзі, читайте книжок. Не забувайте про те, що мудрість в них є. І є мудрість в українській народній пісні «Солоха» у фольк-мюзик. У неозорій красі Полісся примостилося маленьке село, але живуть тут люди з великим серцем. Запрошуємо вас до Домашева. Село – це не просто населений пункт. Це традиція, це історія, це родина. Домашівська родина невеличка, вона налічує трохи більше 200 людей. Проте це робить їх ще більш унікальними. Домашів – село давнє. Перша згадка про нього датується ще 1583 роком. Якщо вірити переказам, то населення тут завжди було нечисельним. Одна з легенд розповідає про те, що назва села Домашів пішла від того, що люди тут споконвіку шили одяг вдома.
Що ж, напевно, неабиякий, що і село так почало зватися. Мабуть, голос предків озвався і у цій жіночці. Швея із 40-літнім стажем, пані Ніна із задоволенням шиє вдома. Ви знаєте, я як шию, то я відпочиваю. Мені кажеться, що от щось зробити таку цікаву річ своїми руками і принести людям радість або порадити. От давайте я вам зроблю так, а так ліпше було. Пані Ніна каже, що для неї річ повинна бути не лише красивою, але і якісною. Тому дуже відповідально ставиться до кожного замовлення. Чи то одяг для сусідських діточок, чи справжнісінький прапор України. Слава домашівським майстриням! Слава Україні! Героям слава! Та найщиріший патріотизм мешканців Домашева не у доглянутих прапорах, а в українських традиціях, які вони бережуть з любов'ю та пошаною. На сходах невеличкого, але охайного будинку культури нас зустрічали піснею і хлібом, а всередині показали справжнє обрядове дійство. Учасники фольк-гурту «Живиця» продемонстрували епізод випікання весільного короваю. Це була дуже відповідальна робота, до якої благословляли самі батьки молодої. Кожен процес – миття рук, заміс тіста, власне випікання – супроводжували піснею. А поки коровай рум'янився у печі, навіть танцювали. Танцювала кочуба, танцювала помило, довелося лопаті шить по хаті танцювати. Довелося лопаті шить по хаті танцювати. Після того, як коровай був готовий, його всіляко оздоблювали, приказуючи «То квітки, щоб любилися дітки». А завершивши роботу, батьки обов'язково дякували коровайницям, пригощаючи невеличкими пиріжками – гусками. Ось яку увагу приділяли короваєві у давнину, тому фольк-гурт «Живиця» намагається зберегти і передати цю традицію наступним поколінням. Уважний до деталей і цей чоловік, адже він – господар малинової плантації. Тож ми поцікавили секретами, завдяки яким ягода виростає надзвичайно солодкою. Треба хорошу землю, в першу чергу, на хорошій землі її посадити і багато праці до неї вкласти. І все буде добре. З гарним настроєм і доброю сім'єю, як ото в мене допомагають, бо сам в полі не воїн. Пан Іван каже, що у селі малину люблять усі, тому доглядають і вирощують її чи не біля кожної хати. Ну, справжнє малинове село. Хочете вдосталь наїстися малини, приїжджайте до Домашева. Край, в якому пахне хвоєю лісів. Тому і не дивно, що назва цього ансамблю така смоляниста і така живуча. Живиця! Слухаємо! Я приїхав, козаченько, з поля, тай прив'язав, Голівонька з горя за сватана
Ще із раночку зустрітися з вами, чарівна Оксаночко. Ви як та ясна зірочка, що нам всю дорогу світила, а тепер у цій студії нас зустріла. Тож нехай ваш фольк-музик сіяє ясними зірками, а ми будемо приїжджати до вас з новими українськими піснями. Дякую вам! І даруємо вам цю ікону. Дякую. Дякую. І сіл. Наша земля багата завжди хлібом і українськими піснями. Отож, фольк-мюзик хай живе, і пісня українська хай ніколи не зникає з телебачення. Дякую. Пані Оксано, прийміть щедрі дарунки з Волині, з півучого села Домашів Ківерцівського району від майстринь та берегинь. Дякую щиро. Ну я візьму від майстринь та берегинь, візьму ось це, а це все прикрасить наш музей. Красиві ці пляшечки, ми скуштуємо там їхні, то що повненьке. І це, звичайно, пригостимо весь колектив. Дякую вам щиро. А зараз слухаємо сучасну версію вашої пісні у виконанні гурту «Шосте чуття». Дай прив'язав коня до явора, а сам пішов до синього моря, а сам пішов до синього моря, заболів.